30 березня у Києві відбулася конференція Українського євангелічного альянсу. Делегати на неї з'їхалися з усієї України. Також відвідати конференцію приїхав представник Німецького євангелічного альянсу, уповноважений по Східній Європі Ульріх Матерне. Сьогодні ми матимемо інтерв'ю з ним. Скажіть, будь ласка, пане Матерне, які ваші враження від конференції? Sagen Sie bitte, welche Eindrücke haben Sie von Konferenz? Es sind viele neue Eindrücke. Я маю багато нових вражень. Es war vieles насамперед, було багато для мене вражаючого. Dass es so viele Besucher gab, що так багато людей приїхало. Dass so viele verschiedene Gemeinden vertreten багато різних waren. Представників церков були. Es war toll, die Musik zu erleben. Прекрасно було пережити музику. Und ich finde etwas ganz besonders interessantes. І особливо цікавим для мене було те, ist der Kontakt oder die Beziehung zwischen der ukrainischen Allianz. Український альянс розвинув дуже добрий контакт і стосунки. Und dem ganzen Bereich von цілою областю митецького напрямку і інтелігентного напрямку. Скажіть кілька слів про альянс як про рух загалом. Sagen Sie bitte in paar kurze Worte, was für Bewegung ist Evangelische Allianz? Ja, die Allianz ist eine Einheitsbewegung von Christen. Allianz ist насамперед християнський рух. Eigentlich muss man sagen, es ist die älteste Einheitsbewegung. Варто сказати, що це найстаріший рух, найстаріше об'єднання християнських церков. Ja, die Anfänge schon vor mehr als 150 Jahren. Його час зародження уже більше 150 років. 1846 рік. Gab es die Gründungskonferenz in London. Була засновницька конференція в Лондоні. Das Thema Einheit der Gemeinde, Einheit der Christen, Einheit der Leute, die zu Jesus gehören. І головною темою цієї конференції стало питання єдності. Питання єдності християн, єдності християн у тілі Христовому і єдності з Христом. Das ist das Grundanliegen der Evangelischen Allianz. Це, власне, базова основа, від якої відштовхується праця і служіння Євангелицького альянсу. Aber man muss auch sagen, von Anfang an ist die Evangelische Allianz vor allen Dingen auch eine Gebetsbewegung. Також варто сказати, що з самого початку Євангелицький альянс то є молитовний рух. Das heißt, Menschen aus verschiedenen Gemeinden und Kirchen treffen sich. Це означає, що християни різних церков, різних християнських груп зустрічаються для спільної молитви. Das ist auch schon ein Ergebnis dieser ersten Konferenz. Це один з наслідків тієї історичної першої конференції. Dann muss man noch drei Dinge sagen. Allianz ist vor allen Dingen auch eine Bibelbewegung. Також варто ще три речі додати. Альянс це є рух за Біблію. Християни разом читають писання, розмовляють, обмінюються думками. І Євангелицький альянс – так само об'єднання заради евангелізації. Коли Ісус молиться про єдність своїх учнів, то Він говорить, щоб світ увірував. Отже, закликати людей до покаяння. Це є також праця і служіння альянсу. Und dann ist die Evangelische Allianz von Anfang an auch eine gesellschaftliche, politische und soziale Bewegung. І від самого початку Євангелицький альянс розглядав питання, які зачіпали питання важливі для суспільства, так само політики і соціальних питань. Hat zum Beispiel die Frage nach der Religionsfreiheit von Anfang an eine ganz große Rolle gespielt. Наприклад, з самого початку значним питанням було питання релігійних свобод. Дякую. Скажіть, ви були при зародженні цього руху в Україні. Як це відбувалося? Sie wissen von Anfang, wie hat diese Bewegung in Ukraine gestartet? Wie war das? Was können Sie erinnern? Also die Kontakte zwischen der deutschen evangelischen Allianz Kontakte Німецького Євангелицького альянсу und der Ukraine gab es vor ungefähr 15 Jahren. Уже триває десь біля 15 років. Als
einige Leute aus Odessa. Почалося з двох людей з Одеси. Nach Bad Blankenburg, nach Deutschland, zur Konferenz der Deutschen Evangelischen Allianz. Вони потрапили на конференцію Німецького Євангелицького Альянсу і взяли в ньому участь. Sie haben uns eingeladen, nach Odessa zu kommen. Вони запросили нас до Одеси. Dort haben wir über den Gedanken der Einheit gesprochen. Там ми ділилися нашими думками про єдність. Dann gab es auch Gespräche in Kiew. Потім були розмови і спілкування в Києві. Auch Gespräche mit den verschiedenen Kirchenleitungen. Так само ми спілкувалися з представниками різних церковних об'єднань. Aber es hat keine starken Auswirkungen gehabt. Тоді це не послужило початку праці внутрішнього українського альянсу. Aber wie wir heute gesehen haben, ist die Entwicklung weitergegangen und doch eine evangelische Allianz arbeitet. Але як ми бачили сьогодні, Євангелицький альянс так і почав свою працю через певний час, і він пішов своїм шляхом. Darüber freue ich mich sehr. Про що я неабияк радію. Скажіть, які були складнощі тоді при зародженні альянсу і зараз в його роботі? Welche Schwierigkeiten sehen Sie damals und heute? Schwierigkeiten sehe ich eigentlich nicht so sehr. Ich denke, es gibt so ein paar Aufgaben. Я б не назвав це труднощами. Я би сказав, що Альянс має завдання. Ja, ich denke, für die also eine Aufgabe für die Альянс-арбайт, die in der Ukraine begonnen hat. Наприклад, одним з завданням Альянсу в Україні, який розвивається, ist vielleicht noch die Leitungen der verschiedenen Kirchen, der verschiedenen traditionelleren Kirchen hier in der Ukraine stärker mit einzubeziehen. Це задіяти до праці Альянсу представників великих історичних церков. Und das ist sicher eine Sache, die wachsen muss. Але це те, що має ще вирости у праці Альянсу. Wo auch Gespräche nötig sind. Там, де потрібні численні перемовини. Und wo man noch miteinander stärker entdecken muss, dass man sich gegenseitig braucht. І так само є потреба в тому, щоб виросло розуміння потреби одне в одному. Was ich sehr interessant finde und positiv finde, ist diese Beziehung zu Künstlern, zu Schriftstellern und überhaupt diesen ganzen Bereich der intellektuellen Leute, das ist, glaube ich, etwas ganz Besonderes in der ukrainischen Allianz. Що мою увагу привернуло, так це ось збудований контакт і розвинений контакт до людей митецтва, до людей культури. Мені здається, що для українського альянсу це щось зовсім особливе, чого я раніше не так зустрічав. Можливо, ще якісь особливі риси українського саме альянсу, які ви змогли побачити сьогодні? Vielleicht haben Sie noch was Besonderes gemerkt heute. Positives habe ich gemerkt, dass das mit dem Singen, mit der Musik. Спів і музика – це особливо позитивне, що мене радує. Дякую вам. Які, можливо, побажання будуть для на майбутнє, для Українського Євангелічного Альянсу? Was können Sie wünschen für Arbeit in Zukunft für Evangelische Allianz? Ja, ich wünsche, dass es gut so weitergeht. Ich hatte ja schon über Aufgaben gesprochen. Я бажав би, щоб далі розвивалась праця. Я вже говорив про завдання. Die Kontakte noch stärker zu knüpfen. Особливо, що стосується розвитку зв'язків з представниками різних церков і конфесій. І тому я з нетерпінням очікую, як буде справа розвиватися далі. Дякую вам дуже. Vielen Dank. Bitte schön.